На фронті без обстрілів українська сторона в ТКГ заявила про стриманий оптимізм у розблокуванні мирного процесу. Ризик ушпиталення значно нижчий, ніж під час інфікування дельтою. Британські дослідники про новий штам Омікрон. Україна повертається в космос. На початку січня ракета компанії SpaceX виведе на орбіту супутник «Січ-2-30». Новини на Інтері. Олександр Васильченко. Добрий день. Минулої доби і сьогодні зранку на сході країни без ворожих обстрілів, повідомили у штабі. Напередодні українська сторона заявила про певний прогрес і стриманий оптимізм у переговорах тристоронньої контактної групи. Повернення до режиму тиші було основною темою перемов. Україна повністю готова до цього. Свою налаштованість проявила і російська сторона, зазначили в офісі президента. На засіданні ТКГ також обговорювали звільнення незаконно утримуваних осіб та відкриття КПВВ. Зрушення у перемовах відзначили і в ОБСЄ. Росія використала Радбез ООН для проголошення фейкових наративів у бік інших держав. Відповідну спільну заяву опублікували 36 країн-членів ООН. І наголосили РФ, цитую, дезінформувала та висунула цинічні звинувачення на адресу решти країн, спотворивши їхню історичну історію у власних політичних цілях. Автори заяви додали, так у Росії намагаються відвернути увагу міжнародної спільноти від численних порушень людських прав. Спільні кроки США та ЄС на підтримку нашої держави обговорили Ентоні Блінкен і Жозеп Борель. Під час телефонної розмови держсекретар Сполучених Штатів і високий представник Євросоюзу наголосили, Україну необхідно підтримати, цитую, скоординованими діями задля забезпечення її суверенітету та територіальної цілісності. Також і Блінкен, і Борель, укотре зазначили, скупченням російських військ біля українських кордонів занепокоєні, а будь-яка подальша військова агресія проти України матиме серйозні наслідки. Слідки для Росії. Вдарили з джавеліна. У штабі операції об'єднаних сил оприлюднили відео проведення навчальних стрільб на одному з полігонів на сході України. З протитанкового ракетного комплексу військові завдали удару по танку в окопі. Усе відбувалося швидко та ефективно, зазначили армійці, ціль знищили. У командуванні запевнили, особовий склад показав досконале володіння використаною зброєю. Нагадаю, джавеліни можуть влучати у ворожу бронетехніку на відстані 5 кілометрів, при цьому мають здатність самонаводитися. Американська адміністрація схвалила продаж Литві джавелінів для стримування Росії. Держдеп пообіцяв збільшити постачання зброї для України. Якої саме і як завдяки цьому хочуть запобігти ймовірній новій агресії? Усі подробиці з Вашингтона розкаже Дмитро Онопченко. Гучний контракт. Сполучені Штати схвалили продаж Вільнюсу протитанкових комплексів «Джевелін» на 125 мільйонів доларів. Тих самих, які вже кілька років у межах безпекової допомоги постачають і в Україну. Побачивши масштаб поставок Києву, Литва попередньо запитувала союзників про можливість купити 10 пускових комплексів та понад сотні ракет. Але в останню хвилину контракт розширили. І тепер країна закупить 30 джавелінів та 3,5 сотні ракет. За правилами, такий контракт спочатку має схвалити Державний департамент. Зараз це сталося. Ну а потім дипломати повідомляють про своє рішення Конгрес, де ще мають право внести зміни. Офіційно у Держдепі заявляють, що це рішення, я процитую, буде сприяти підтримці зовнішньої політики і національної безпеки США за рахунок посилення союзника по НАТО. Але про що не пишуть у прес-релізах, але безсумнівно мають на увазі, так це бажання завдяки поставкам зброї максимально підвищити ціну можливого нападу і таким чином уникнути його. Та сама логіка і щодо України. Помічниця держсекретаря США з питань Європи та Євразії Карен Донфрід. Вона нещодавно відвідала Москву, Київ і Брюссель. За підсумками цієї поїздки повідомила журналістам, що в разі агресивних кроків Росії щодо України, тобто не обов'язково прямої агресії, Вашингтон миттєво розширить обсяги військової допомоги Києву. На додаток до тієї зброї та боєприпасів, які вже нині надходять через різні канали. Є і ще одна пропозиція – пригрозити Москві блокуванням експорту з Америки, запчастин для автівок та літаків і навіть забороною продажу в Росії американських смартфонів. Тобто, якщо санкції не спрацюють, не надсилати більше жодного айфона в разі загострення з Україною.
З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Поліція затримала 46-річну орендарку готельно-ресторанного комплексу на Вінниччині, де під час пожежі загинула дитина. Жінка перебувала в ізоляторі тимчасового тримання, повідомили у поліції. За порушення вимог пожежної безпеки їй загрожують до 8 років позбавлення волі. Нагадаю, напередодні на території заміського комплексу відпочинку під час пожежі загинула 21-річна дівчина, двоє людей травмувалися. Постраждала через займання, вистрибнула з вікна 6-го поверху, загибла була уродженою. Жінкою Криму. У готелі вона проживала і працювала. Понад 7 тисяч нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 275 пацієнтів померло, одужали майже 17 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Волині та Донеччині, повідомили у МОЗ. На сьогодні у червоній зоні карантину залишаються лише дві області – Волинська і Запорізька. Ризик ушпиталення внаслідок зараження штамом омікрон на 40% нижчий, ніж під час захворювання дельтою. Про це повідомило видання «Гардіон» із посиланням на британські дослідників. Також, за статистикою, інфіковані омікроном загалом на 25% менше зверталися до медиків. Водночас британські вчені побоюються, що висока заразність штамом омікрон вже незабаром може призвести до перенавантаження системи охорони здоров'я країн по всьому світу. Європейська комісія скоротила термін дії сертифікатів вакцинації до 9 місяців, щоб і надалі користуватися цим документом, наприклад, для подорожей. Європейцям доведеться робити третє бустерне щеплення. Тетяна Логунова знає більше. Сертифікат про вакцинацію – цифровий документ, який дає змогу вільно подорожувати країнами Євросоюзу, а ще без тестів відвідувати магазини, ресторани та музеї. На початку кампанії з імунізації європейці планували, що цей код буде дійсним щонайменше рік. Утім, новий штам коронавірусу «Омікрон» повністю змінив правила гри. Щоб запобігти зараженню омікроном, двох щеплень недостатньо. Потрібно третє – бустерне. Аби заохотити людей зробити його якомога швидше, Єврокомісія пропонує обмежити термін дії паспортів імунізації. Йдеться насамперед про подорожі. Відтепер люди, які мають базову імунізацію, тобто дві ін'єкції, зможуть вільно подорожувати країнами ЄС протягом 9 місяців. Потім сертифікат стане недійсним. Для реактивації документа потрібно зробити третє щеплення. Нові правила набудуть чинності 1 лютого, якщо, звісно, цю пропозицію не заблокує більшість країн організації. Нові правила, запропоновані Єврокомісією, стосуються подорожей між країнами ЄС. Та найімовірніше, такі самі вимоги запровадять і для мандрівників з інших держав. Тобто без бустера закордонні сертифікати вакцинації теж будуть дійсними лише 9 місяців. У країнах Євросоюзу вже триває так звана бустерна кампанія. У Німеччині, наприклад, додаткове щеплення закликають робити вже не через 6, а через 3 місяці після базової імунізації. Мовляв, так захист від омікрону надійніший. Стратегія уряду – це швидка наступальна кампанія з ревакцинації. Тільки так у нас є шанс стримати омікрон. Біля центрів вакцинації довгі черги. Станом на тепер бустерну дозу вже отримали 27 мільйонів німців. Я зробив 2 щеплення Модерною, третє уже Пфайзером. Я не хочу захворіти і когось заразити. Прочитав в інтернеті, що потрібна третя доза. Прийшов спонтанно, трохи зачекав, і тепер я повністю вакцинований. Якщо в ЄС імунізують третьою дозою, то в Ізраїлі вже готуються до четвертої. Тамтешні експерти порекомендували додаткову ін'єкцію людям віком за 60 років та медичним працівникам. Цю дозу вводитимуть за 4 місяці після третьої. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Польща висунула звинувачення у сприянні нелегальній міграції майже сотні українцям. Загалом за причетність до переправлення людей через білоруський кордон затримали понад 400 контрабандистів. Це, зокрема, громадяни України, Грузії та Сирії. Від початку року польська прикордонна служба зафіксувала майже 40 тисяч спроб незаконного потрапляння в ЄС. І з вересня країна запровадила надзвичайний стан у регіонах, що межують із Білоруссю, та споруджує захисний паркан уздовж кордону.
Золоті монети, ювелірні прикраси, коштовні годинники, мисливську зброю та майже 250 тисяч гривень знайшли вдома у керівника франківської митниці. На те, що фіскали вимагають гроші, поскаржився керівник підприємства, що експортує мед до Європи. Правоохоронці затримали її посередника, через якого передавали хабарі. За оперативними даними, такса становила по 200 доларів за розмитнення одного авто з медом. За гроші митники обіцяли не створювати штучні перешкоди під час оформлення та не ініціювати лабораторні дослідження продукції. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Воїни АТО відвоюють у владних кабінетах свої земельні ділянки, які отримали за державною пільгою. Кажуть, проблеми почалися, коли одна з новостворених ОТГ на Київщині змінила генплан місцевих угідь. Тому продовжить Оксана Тупальська. Оця ділянка тут ближче до дороги, також за цією ділянкою участки. Учасник бойових дій Антон Федоров отримав землю під забудову у селі Княжичі за 7 кілометрів від Києва. Проте господарювати на цій землі не може. Ця земельна ділянка зараз висить в повітрі, тому що я не можу почати будівництво, навіть не можу продати цей участок, тому що він нічого не коштує, так як його нема на генеральному плані. Сільська рада Княжичів кілька років тому виділила землю 65 учасникам бойових дій. Рік тому розробили генплан села, заплатили 500 000 гривень за його експертну оцінку та затвердження, а потім поділили гектари між усіма, хто був у черзі. Наші атошники це першочергово отримували. Окрім них і інші категорії пільгові – це багатодітні, інваліди, учасники ліквідації Чорнобильської аварії. А цьогоріч у межах реформи децентралізації урядовці приєднали село Княжичі Доброварської громади. Хоч селяни про це і не просили. Замість сільради тепер тут порядкує рада Броварської ОТГ. Депутати скасували генплан Княжичів, щоб створити власний, де зовсім по-іншому розташовані поля та дороги. Оправдовуєте скасування генерального плану? Офіційна причина скасування генплану не відповідає стратегії розвитку громади. Жителів Княжичів така відповідь не влаштовує. Виходили на протести, намагалися потрапити на засідання Броварської ради. Проте марно. Використав своє одноразове право на отримання землі. Чи буде вона під будівництво, чи повернуть її до ОСГ, яке буде її цільове призначення, невідомо. Голова Броварської ради переконує, багатоповерхівок на ділянках не буде. Скасування генплану 2020 року не призведе до забудови території села Княжичі багатоповерховими будівлями. Усі дії влади є законними і не мають на меті ускладнити життя членів територіальної громади. Доки жителі Княжичів оббивають броварські пороги, деякі атовці взялися обгороджувати парканами свої ділянки. Однак огорожа – не захист. До ділянки без плану не провести ні води, ні електрики, а для великих забудовників паркан – не перешкода. Тож сподіваються на суспільний розголос і просять депутатів повернути старий генплан села та законне право на землю. Оксана Тупальська, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». На Черкащині жіночий монастир організував власну пожежну команду. Тепер рятувальники офіційно можуть долучати послушниць до гасіння вогню. Чому чорниці вирішили взяти в руки пожежні рукави? Дивіться далі. Так, у жіночому Свято-Троїцькому Мотронинському монастирі освячують власну пожежну машину та її екіпаж. Кілька місяців тому ігуменя звернулася до обласної служби з надзвичайних ситуацій з ідеєю створення добровільної пожежної команди. Рятувальники відреагували миттєво і останні два тижні навчали чорниць, азам пожежної справи і домедичної допомоги. Курс пожежниці в рясах закінчили невідмінно. Побігли. Уже від сьогодні послушниці та ігуменя після урочистого відкриття заступають на бойове чергування. ДСНС забезпечила команду автомобілем, елементарними засобами пожежогасіння і вогнетривкою формою. Щоправда, дещо монахині кажуть, носити не будуть. Штани не будемо одягати. Да, у нас спеціальні будуть подрясники пошиті, які вони огня не будуть боятися. Є такі ткані, що вони не плавляться. У команді вогнеборців – дві послушниці та наставниця монастиря. Ігуменя Іларія – за командира в екіпажі. Найтендітнішій, Христині, доручили керувати пожежним рукавом.
там, де треба знайти саме чак поголов'я і тримати міцно той бронзбой, це як би я. Зовнішність, вона не завжди співпадає з тим, що є по суті. Монастир хоч і жіночий, але знайшлося місце й двом чоловікам. Робітникам скиту доручили кермування машиною та її обслуговування, адже тепер інвентар повністю на балансі монастиря. Для ДСНС такі добровольчі команди пожежників – неабияка підтримка в роботі. Наприклад, монахині першими можуть дістатися до осередку займання в цьому районі. Найближча пожежна частина державна знаходиться на відстані 18 кілометрів звідси. Це затягує шлях прибуття, тому ця команда нам допоможе вберегти людське життя, зберегти людське майно. І не тільки людське, і державне. Та й самі черниці прагнуть допомагати людям не лише молитвами. Інна Томіна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Телеканал «Інтер», Черкаська область. Київ домовився з Будапештом щодо гарантованих поставок газу. Угода запрацює вже з 1 січня. Щоденно з Угорщини до України транспортуватимуть до 8 мільйонів кубометрів блакитного палива. Поки що договір діятиме тестові 3 місяці. За цей час сторони мають погодити та налаштувати всі технічні операційні процеси, щоб з квітня наступного року надалі збільшувати потужності постачання газу з ЄС до України. Велосипеди замість шкільного автобуса. У Барселоні запровадили велодень для, коли учні добираються до навчальних закладів двоколісним транспортом. Навіщо така ініціатива та як до неї ставляться школярі та їхні батьки, розповість Ольга Жидецька. Ранок у центральному районі каталонської столиці Ешампле починається гамірно і спортивно. Маленькі школярі поспішають приєднатися до колони велосипедистів, яка розвозить дітлахів по навчальних закладах. Таку ініціативу запровадили від вересня один день на тиждень, аби прищеплювати екологічний та здоровий спосіб життя. Щоб убезпечити юних велосипедистів, рух транспорту тимчасово зупиняють, а двоколісну колону супроводжують поліцейські. Ми бачимо, що батьки хочуть, аби їхні діти їздили до школи велосипедами. Але дорожня інфраструктура призначена для окремих велосипедистів, які мають навички кермування. Тому ми мусимо самі організовуватися, щоб діти могли їздити. Спочатку ініціативу підтримали 3 школи в Ештампле. Нині прокладено 2 маршрути, якими велосипедами розвозять по навчальних закладах близько 140 дітлахів. І загальні збори батьків Барселони підтримали розширення цієї ініціативи. А дорослі велосипедисти сподіваються, що вона допоможе полегшити життя і їм. Більше велодоріжок, і вони мають бути безпечнішими. Деякі з них проходять посеред дороги чи збоку. Але треба, щоб було менше автомобілів і більше велосипедів. Успішним досвідом шкільного велодня зацікавилися й інші міста в Іспанії та за її межами, зокрема Буенос-Айрес та Сан-Франциско. А задоволені жителі Барселони тішаться, адже в цей день їм найлегше розбудити своїх дітей до школи. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Мелодія Різдва. У Львові до цього свята ставляться відповідально. Атмосферу вирішили створити навіть у міському транспорті, де тепер лунають колядки. Чи до подобається пасажирам, питала Христина Гашенко. Коли всюди уже традиційно у львівських трамваях і тролейбусах напередодні свят різдвяна атмосфера. Звучить колядка саме. Їх вмикають пасажирам під час руху транспорту. Люди святкові композиції можуть почути лише між зупинками трамваю. Звучать вони від 30 секунд і до 3 хвилин. Усе залежить від відстані між зупинками. Це є унікально добра справа для людей, які хочуть підтримати свою духовність і свій внутрішній настрій. Бо коли свято, життя не просте, а свято заходить, і ті всі речі, які є музично-духовні, мелодійні, вони створюють настрій. Так йдуть свята, настрій піднімає, послухаєш колядки, бо так би чи слухав десь на вулиці, чи ні, а в трамваї почує. І навіть веселіше кермувати, розповідає Катерина Занік. Вона вже 20 років водій трамвая. То я в захваті від нього цього. Я би хотіла слухати і слухати і слухати. Дає мені такого ентузіазму до праці, натхнення. Душа, я кажу, душа просто радіє. Тож за кермом жінка часто собі тихенько підспівує і для нас теж. Хвиля спасіння нам завітала, Христос родився славіте.
Загалом у плейлисті 40 колядок, серед них є і інструментальні композиції. Різдвяну пісню «Тиха ніч» виконав Володимир Забавський. Чоловік працює в управлінні електротранспорту понад 5 років. Організовує рух трамваїв і тролейбусів. Музичної освіти немає лише півроку, як бере уроки гри на електророялі. Прийшлось імпровізувати свою версію, тому що була проста версія, звичайна, на одну нотку. І прийшлося моделювати, джаз там додати елементи, щоб це було цікаво. Грати святкову композицію на електророялі чоловік навчив і нас. Решту різдвяних композицій, які лунають електротранспорті, виконали відомі українські співаки та гурти. Безоплатно. Туристи таким колядкам здивовані, кажуть, частину із прослуханого репертуару раніше навіть не чули. То це для мене якась новинка. Ну, дійсно, і розвиває якесь людське уявлення про нашу якусь спадщину. І, ну, це крута ідея. А наступного року комунальники планують записати колядки у виконанні дітей. Христина Шанко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. Україна повертається на орбіту. 10 січня ракета Falcon 9 компанії Elon Musk SpaceX має вивести на орбіту наш космічний апарат. Перший за останні 10 років. Він уже в Штатах і його зараз готують до запуску. Які можливості є в українського супутника Січ-2-30? І у його розробників запитала Лариса Золотарюк. Супутник Січ-2-30 створили в конструкторському бюро «Південне» у Дніпрі. Планували вивести на орбіту до 30-річчя незалежності України. Але довелося підлаштуватися під плани партнерів. Дату пуску визначала компанія-оператор надпускових послуг. І вони було встановлено інтервал. В цей інтервал потрапляли дати як кінця 2021 року, так і початку 2022-го. Над розробкою Січі конструктори Південного працювали з 2015-го. У 2014 році Україна опинилася в такій ситуації, що у нас не було власного супутнику на орбіті, і у нас не було доступу до даних дистанційного зондування Землі. Супутник стежитиме за використанням земель, оцінюватиме масштаби лісових пожеж, досліджуватиме врожайність і допомагатиме армії моніторити приміщення військової техніки. Крім того, цей супутник він є одним з інструментів в кооперації з Космічним агентством Європейського Союзу, яка, і він входить до складу супутникової програми «Копернікус». Україна вже є учасником Коперникуса і отримує дані від 6 супутників цієї програми. А після запуску Січі до цього проєкту приєднається ще один, вже український апарат. Але вже сьогодні, завдяки тому, що ми запускаємо цей супутник, ми маємо можливість отримувати дані безкоштовно в рамках програми Коперникус. Тобто, фактично, ми вже отримуємо суттєвий економічний ефект, який тільки в цьому році значно перекрив всі витрати зі створення цього супутника. Сумарно бюджет українського проєкту становить 250 мільйонів гривень. Виведення Січі-2-30 на орбіту – перший крок державної програми підкорення космосу на 2021-2025 роки. Загалом планують створити 7 супутників з точнішою роздільною здатністю. Серед інших планів – будівництво космодрому в канадській провінції Нова Шотландія для української ракети-носія «Циклон-4М», а також участь у програмі НАСА з освоєння Місяця. Українська державна космічна агенція вже має напрацювання, як облаштувати стаціонарні поселення на супутнику Землі. Лариса Золотарюк, Володимир Самченко, Олег Нев'ядомський. Новини. Телеканал «Інтер». Аномально високу температуру повітря зафіксували на півночі Гренландії, зокрема в одному з найпівнічніших міст планети – Канак. Було побито температурний рекорд. Там стовпчики термометрів сягнули свого історичного максимуму, як для цієї пори року – плюс 8,3 градуса за Цельсієм. Тамтешні метеорологи назвали це справжньою аномалією.
На всесвітню виставку «Дубай Експо» прибув караван верблюдів. Кількасот елітних тварин пригнали погоничі з 21 країни світу. Щоб потрапити на виставку, кораблі пустелі та їхні господарі верхи подолали 640 кілометрів. Розведення верблюдів – традиційна справа для арабських країн, і влада Еміратів усіляко її заохочує. В Україні регулярно проводять забіги та конкурси краси, а вартість племінних тварин подекуди сягає кількох мільйонів доларів. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.